Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.М. Сьогодні ми поговоримо про те, який тример краще обрати – бензиновий чи електричний. Тримери – це доступна заміна газонокосарки, вони зручні, більш поворотливі і простіші в експлуатації та обслуговуванні. Ними можна обробляти будь-які площі і також недоступні для газонокосарки ділянки. Але давайте розберемось, яка з них потрібна саме вам і які в них взагалі відмінності. Друзі, звертаю вашу увагу, що посилання на більш детальні огляди як і бензинових, так і електричних тримерів є в описі під цим відео. Тример складається з трьох основних частин – двигуна, штанги, ріжучої головки. Для транспортування інструмент оснащений ручками та ременями. На електричних тримерах встановлений двигун, який працює на електромережі. Бензинові працюють на двигуні внутрішнього згорання, який працює за рахунок паливної суміші. У штанці знаходиться вал, який передає крутний момент з двигуна на ріжучий інструмент. І все ж таки, з чого почати вибір? Першою справою потрібно визначити завдання, з яким буде працювати тример. Основним критерієм є площа ділянки і характер рослинності на ній. Для невеликих площ з м'якою рослинністю вистачить електротримера. А ріжучою насадкою може бути як волосін, так і полімерні ножі. Для площі більше 10 соток або для ділянок, де є чагарники, сухостій і бур'яни, потрібний більш потужний бензиновий тример. А в якості ріжучої насадки – товста волосінь або металеві ножі. Електричні тримери простіші в обслуговуванні та мають меншу вагу. Наприклад, наш електричний тример Дніпро.М 120S важить всього 5,3 кг. Погодьтесь, вага і справді невелика. Не шумлять, не забруднюють повітря і потужність даного інструменту 1200 Вт вистачить для догляду за газоном. Основні недоліки – площа обмежена довжиною подовжувача, який можна ненароком обрізати. І щоб інструмент попрацював у вас не один рік, потрібно чергувати роботу і відпочинок періодами 10-15 хвилин. Обробляти буде краще площу до 10 соток, але якщо ви захочете, можете і більше. Головне, щоб вистачило кабелю і терпіння. А ось бензинові тримери універсальні. Наприклад, наш тример Дніпро.М 52 має потужність 2600 Вт та 8,5 тисяч обертів на хвилину, що дозволяє використовувати будь-який ріжучий інструмент. Тример впорається з чагарниками, сухостіями та бур'янами. Площа обробки не обмежена, а час роботи залежить від обсягу бензобака та паливної суміші. Ну і яка ж вона відповідь на питання, який тример обрати? Для приватного користування або поруч з будинком досить електричного тримера. Він значно тихіший за бензиновий інструмент, що дуже добре оцінять ваші сусіди. Електричний тример дешевший як і в роботі, так і в обслуговуванні. І також такі моделі займають менше місця, особливо актуально на дачах. А для того, щоб косити густі зарослі або працювати на великих ділянках, обирайте бензинові моделі. Так, вони гучніші і виділяють вихлопні гази, потребують більшої уваги і обслуговування, але дуже необхідні при великих обсягах роботи. Вони справді потужні і не підведуть вас при обробці густих заростей, чагарників і навіть впораються з невеликими молодими деревами. І який би тример ви не обрали, вам потрібно правильно підібрати оснащення. У випадку з волосінню, чим вона товстіша, тим вона з більш жорсткішими і товстішими стеблами зможе впоратись. Волосінь також має різні перетини. Круглий можна обрати як універсальний, а для стрижки газону ідеально підійде перетин у вигляді квадрату. Якщо на ділянці, де ви плануєте працювати, є камені, то ні в якому разі не використовуйте ножі. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Пишіть коментарі, який самий тример ви для себе обрали – бензо чи електро, і чому. Нагадую, що безліч корисних посилань на інструмент та оснастку до нього знаходяться в описі під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube-канал, обирайте правильний тример. Всім гарного настрою і до зустрічі!